Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. У селі Першотравневе Визирської ОТГ завершено черговий етап робіт з встановлення сучасного вуличного освітлення. Йдеться про територію поруч з церквою по вулиці Дунаєва. У найкрупнішому за кількістю населення Першотравневому, яке розтягнулося по досить великій території, вже певний час тому, після приєднання до Визирської громади, приділяється чимала увага модернізації вуличного освітлення, а також встановленню його там, де раніше освітлення не було. Вже завершені роботи по вулиці Дунаєва. Про це розповів староста Першотравневого Старостинського округу Василь Хміленко. На сьогоднішній день у нас по плану заплановано проведення освітлення на вулиці Дунаєва, на 108-й гвардійській дивізії і на набережні. І ми зробили на Дунаєво першу чергу, тому що там якраз храм наш. Василь Хміленко задоволений тим, що підрядна організація, яка займається освітленням, зробила всі роботи оперативно, і вже на Великдень люди йшли по добре освітленій вулиці. Володимир, місцевий житель Першотравневого, теж висловив своє задоволення. Да, все хорошо, все красиво. Бо туди в нас взагалі не було до остановки, до Ісландської. А вже їду, вже все там. Питання якісного освітлення по вулиці Дунаєва у Першотравневому було актуальним вже певний час, адже вона є однією з найдовших вулиць у селі, каже Визирський сільський голова. Це у нас вулиця Дунаєва теж дуже така длинна, і вона з'єднує там мікрорайони наші з Первомаєм. І мені люди дуже просили зробити там вуличне освітлення, тому що на інших уже вулицях нормальне освітлення, а там можна йти проходити в нічне час, особливо зимою, коли діти йдуть зі школи там, або з роботи, і люди їдуть з Одеси, і вулиця не освіщається. Роботи з встановлення якісного освітлення на інших вулицях Першотравневого триватимуть і надалі, каже Валерій Стоїлаки. У планах вулиці Одеська, Перемоги, а також, як зазначалося, вулиця 108-ї гвардійської дивізії. Розвиток громади – це велика робота по усіх напрямках, починаючи від надання послуг в будь-яких сферах життєдіяльності і закінчуючи покращенням умов життя в населених пунктах. Сьогодні освітянська сфера Визирщини робить все задля того, щоб навчання дітей, їх вступ до шкіл, садочків, а також діяльність самих навчальних закладів була максимально прозорою. В травні місяці за ініціативою відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради відбувся семінар, який провела Державна служба якості освіти Одеського регіону за участю керівництва ліцеїв, гімназій, дошкільних навчальних закладів Визирщини. Захід стосувався виконання статті 30 Закону України про освіту в частині забезпечення прозорості та інформаційної відкритості закладів освіти. На сьогодні це є дуже актуальним, оскільки в Визирській громаді станом на квітень всі заклади освіти забезпечені офіційними веб-сайтами, і саме зараз ми працюємо над їх наповненням. І ось, щоб уже все почати все правильно, на сьогодні ми замовили даний семінар, який був люб'язно проведений нашими колегами з управління якості освіти, тому що на сьогодні ми всі прекрасно розуміємо, що контролюючий орган спочатку він навчає, а потім він перевіряє і має на те всі повноваження. Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти раз на 10 років проводить державний аудит забезпечення навчальних закладів, виконання програм, аналізом того, як працює управлінська система, чи відповідає той чи інший заклад ліцензії про освітню діяльність. На семінарі були розібрані основні моменти, які повинні бути відображені на сайтах навчальних закладів, продовжує Валентина Харламбова. Саме на статутні документи, як їх треба достовірно надавати інформацію, не просто вордівський документ, а це має бути відсканований, завірений, посилка на рішення сесії. Те саме кадровий склад, якщо це фотографія, вона має бути підписана. І крім того, подається ще табличний варіант кадрового складу. Мікрорайон школи, не просто перелік вулиці, кількість і так далі. Це має бути відповідне рішення або в скан копії, або ще в ідеалі воно має накладатися рішення, наказ по школі, відповідальні особи. Тобто це має бути все, читаємо все в доступному форматі.
Також одним з основних пунктів є чітке пояснення про зарахування учнів до перших та інших класів, умови прийому тощо. Це дуже зараз актуально, тому що ми всі перебуваємо в карантинних обмеженнях і надалі. Тому тут має бути виставлено подача документів онлайн до такого-то часу, оригінали подання за графіком до такого-то часу. Тобто, щоб мати, батько, відкриваючи сайт навчального закладу, всю доступну основну інформацію бачили перед очима. Задоволені проведеним семінаром і керівники закладів освіти. Своїми враженнями поділилася директорка першотравневого ліцею Тетяна Казак. На сьогоднішній день такі семінари потрібні, тому що тут чітко розказано, який повинен бути сайт навчального закладу. Ми вже майже 2 роки працюємо над своїм сайтом, але є ще багато чого ми не зробили, і ми сьогодні це дізналися, і вже конкретно було чітко по пунктам розказано, чим повинен бути наповнюваність сайту. І ми це все візьмемо до уваги і доповнимо свої сайти, щоб вони дійсно давали чітку інформацію всім здобувачам освіти і батькам, які цього потребують. У першотравневому тривають роботи з прибирання території села. Все більше підприємств та організацій долучаються до заходів з наведення чистоти та порядку. Як кажуть в народі, руки дійшли до покосу трави та приведення до ладу пам'ятників на меморіальному комплексі. За тиждень після Великодня, за традицією, згадують рідних та близьких, що пішли з життя. У селі Першотравневому місцеві жителі масово відвідували кладовище, аби прибрати на могилах, пофарбувати огорожі, лавочки та столи. Окрім цього, по всьому населеному пункту проводилися заходи з наведення чистоти на майданчиках. Косили траву, приводили до ладу пам'ятники загиблим воїнам, розповідає староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко. Ми кожен день працюємо, комунальне господарство, виходять люди. Виходять наші школа, дитячий садок, сільська рада старостинського округу наша виходить на для того, щоб навести порядок в селі. Василь Хміленко також зазначив, що до цих заходів активно долучалися підприємці, які прибирали та наводили порядок на прилеглих територіях. Дуже активний ріст бур'янів, тому ми боремося з бур'янами. На сьогоднішній день працюють хлопці на скошуванні бур'янів по селу. Уважно слідкують в селі і за чистотою біля місцевого пам'ятника загиблим під час Другої світової війни, розповіла очільниця місцевої ветеранської організації Олександра Бондарчук. Ці люди заслужили, що їм пам'ятники поставили, і ми завжди стараємося. Люди приходять, убираємо, цвіти это возлагаємо, як говориться. Це від всієї душі ми кожен рік робимо. Олександра Семенівна Бондарчук додала, що жителі Першотравневого старостинського округу завжди пропонують свою допомогу у такій благородній справі, залюбки беруть участь у подібних заходах. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС ТВ бажає миру і добра, злагоди і любові. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.